Постанова прийнята. А ми нашу славну Україну не розвеселимо. 33 роки тому у Києві у Верховній Раді проголосили про незалежність України. Тож у Львові люди зібрались на площі перед оперним театром. Щорік до цього перед оперою був пам'ятник Леніну. За рік після демонтажу на проспекті Свободи встановили пам'ятник Тарасові Шевченку. Стелу біля нього встановили згодом. Після здобуття незалежності українці переживали економічну кризу та нестачу товарів у магазинах, за які розраховувались купонами. На центральних вулицях тоді ще не було корків, а зимової пори серед інших головних уборів люди обирали трендові хутряні шапки. У 90-х заснували мистецьке об'єднання «Дзига», яке займалось виставками, концертами, показами кіно. Також було співорганізатором букфоруму, який вперше відбувся 30 років тому у 94-му році. Містяни пили каву вірменці, молодь відвідувала дискотеки в парку культури, а Маркіян Івощишин організовував перші тусовки в ляльці. На телебаченні стартував перший хіт-парад кліпів українською мовою «Території А», а у 1995-му канельзи записали акустичну програму на львівському телебаченні. Зачекай, ще не йди, тінь свою розгорни. У 1998 році історичний центр Львова разом із Святоюрським собором та Високим замком внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Перший Макдональдс у Львові відкрили у грудні 1999 року. У 2001-му до Львова з візитом прибув папа римський Іван Павло ІІ. Тоді на Сикові близько 40 тисяч людей зібралися, щоб зустріти понтифіка. У 2003-му львів'янка Руслана випустила трек «Дикі танці», з якими згодом перемогла на Євробаченні. Цього ж року співачка, як і інші люди на Майдані в Києві під час помаранчевої революції, оголошувала про голодування – знак протесту проти рішення ЦВК про визнання перемоги на виборах президента Віктора Януковича. Злегка хлопці попутали дорогу, типу, ну і злегка перейшли межу. Межу переходити не можна. Все. У 2005-му місто Лева відзначало 750-річчя. З цієї нагоди організували концерт парку культури. Ведучими були Маша Євпросиніна та Назар Савко, а зі сцени лунала музика крихітки, танки на Майдані Конго та бумбоксу. Тепер ви, пам'ятаю, як приїхали, приплули, вірші плули, очима кліп, клапа кліпали. У 2006 році Андрій Садовий став міським головою Львова на найближчі от уже 18 років. Андрій Іванович перемагав на виборах 4 рази поспіль. За цей час міський голова, окрім виконання безпосередніх обов'язків, інспектував фабрики, школи, долучався до спортивних подій та обливаних понеділків. Обливаний понеділок 2019 офіційно розпочато! Знайомив нас з сім'єю та Йотомчиком. Йосип, Тадей, Антоній, Михайло і Іван. Куди сюди? Зірка Ютубу. І завів кота Левчика, який мешкає у ратуші. У 2007 році на вулиці Степана Бандери з піснями, прапорами, запрошеними священниками різних конфесій, ветеранами, пластунами відкривали пам'ятник Степанові Бандері. У 2008-му запам'ятався новинами про затримані на хабарі львівського судді Ігоря Звариша. Тоді знайшли 1 мільйон доларів і 2 мільйони гривень. За словами Ігоря Звариша, грішми йому засівали новий кабінет. Після цього його почали називати суддею-кулядником. Ну є в українців така привичка засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Згодом Львів почав готуватися до Євро-2012. Тоді збудували арену Львів та новий термінал аеропорту. У місті змінювали вуличну інфраструктуру, ремонтували дороги, запускали нові маршрути по місту. До Львова курсував новий швидкісний корейський потяг Hyundai. Кафешка з'явився, безкоштовний інтернет та меню різними мовами. Під час Євро-2012 вулиці Львова заповнили вболівальники з Німеччини, Португалії та Данії. Матчі цих команд відбувалися на арені Львів. Головна фан-зона була розміщена на проспекті Свободи. Футболістів зустрічали короваєм. Весна 2013-го відкладалась. У березні кожної п'ятниці Львів засипало снігом. До прикладу, 15 березня випала трьохмісячна норма опадів. Автівки та автобуси загрузли в снігу. Містяни штовхали громадський транспорт і добирались на роботу пішки. Восени розпочався Євромайдан. Біля пам'ятника Шевченку встановили сцену. У номерах подавали гарячий чай, у місті пахло горілими шинами. Люди збирались і вирушали на підтримку протесту до Києва. Вже у січні на цьому місці зустрічали героїв Небесної Сотні. А в лютому відбулася так звана Ніч гніву – це погроми силових структур у Львові. Та
Цього ж року у Львові засудили до 8 років ув'язнення Андрія Стефарчука, відомого також як доктор Пі. Його визнали винним у вбивстві з необережності двох людей, підроблені документів і незаконній лікарській діяльності. Це заказовка. Я не вчиняв цих злочинів. У 2014-му до Львова почали переїжджати жителі окупованого Криму. Вартість приїзду маршрутка становила 3 гривні. На президентських виборах обрали Петра Порошенка, а у Каянеці зібрали стадіон, відзначаючи 20 років гурту. У травні 2016 року Львів отримав перший автобус «Електрон». У листопаді запустили трамвай на Сихів. Тоді ж почали говорити про запровадження електронної оплати у транспорті, яку частково вдалося реалізувати наприкінці 2023 року. У 2017 році у Львові пахло сміттям через проблеми з його вивезенням. Знаходиться орієнтовно 7 тисяч тонн відходів. Банально нема куди їх вивозити. Між Львовом та європейськими містами запустили регулярне авіасполучення, а з аеропорту відлетів мільйонний пасажир. До сторіччя листопадового чину та створення ЗУНР в місті відкрили пам'ятники. Монумент, який встановила обласна адміністрація, та пам'ятник, який встановила міська рада. Мабуть, один все-таки достатньо. А нащо? Лише просто трата грошей. Тоді ж серпнева злива затопила вулиці міста. Рівень води сягав метра, вода зупинила маршрутні автобуси, автівки і стала приводом для мемів у соцмережах. У 2019-му почали реконструювати двір Цело, знесли 30-метрову стелу монумента Слави. Відкрили першу частину меморіалу Небесної Сотні. І вперше в історії України знесли збудовану з порушенням багатоповерхівку. Згодом Львів захопив коронавірус. Площа ринок була безлюдною, леви і скульптури одягли у маски. Великдень святкували онлайн. У серпні почали знімати екранізацію книги Кузьми «Я побіжу Берлін». Того ж року відбулись дебати між чинним мером Андрієм Садовим та його, на той момент, опонентом Олегом Синюткою. У 2021-му львів'яни обговорювали скульптуру Ксавера Моцарта. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Початком повномасштабної війни Росії проти України Львів перетворився на гуманітарний штаб. Вокзал прийняв мільйони людей. Люди різних професій працювали волонтерами у притулках. У лікарні допомагають цивільним і військовим. Медицина розвивається у сфері протезування. Львів пережив блекаути. Закривалися і відкривались нові кнайпи. До Львова переїхав тернопільський фестиваль «Файне місто». Відбувались нові прем'єри у театрах. Були літні грози, лунали удари ракет, Львів змінювався і залишався незмінним разом з людьми. А що вам запам'яталось найбільше за часи незалежності? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах.